На першому діловому новини у студії Анастасія Марченко. Вітаю вас. ЄС виділить Україні 1 800 000 000 000 євро фінансової допомоги. Відповідне рішення затвердили у Європарламенті. Це вже третій пакет макрофінансової підтримки від Європейського Союзу. Кошти мають надійти після того, як Рада ЄС та Європарламент остаточно ухвалять програму дій із допомоги Україні. Орієнтовно, перший транш має надійти до кінця цього року. Наступний – на початку 2016-го. Україна чекає розширення санкцій у разі недотримання Росією Мінських угод. Про це заявив президент України Петро Порошенко на саміті Євросоюзу в Брюсселі, де обговорюють російсько-український конфлікт та подальшу стратегію дій стосовно Кремля. Керманич закликав лідерів Старого світу дати гідний спротив агресору. Мовляв, Київ очікує єдності ЄС, Сполучених Штатів Америки, Канади, Австралії, Японії, Швейцарії, Норвегії та всіх небайдужих до українського суверенітету. Нині світові демократії проходять своєрідний тест, додає президент. І від того, якою буде реакція на українські події, стануть зрозумілими пріоритети – людська гідність чи фінансові вигоди, які пропонує Росія. Чия політика порушує всі міжнародні норми. І з останнього – це загроза розмістити в Криму ракети, здатні нести ядерну зброю. І санкції проти Росії не скасують до повного виконання Мінських угод. У цьому Київ одностайно запевняють європейські лідери. Перед самітом ЄС на користь дотримання режиму перемир'я висловилися голови Європейської ради Дональд Туск і висока представниця ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки Федеріка Могеріні. Аналогічної думки і федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель, яка озвучила свою позицію в ході виступу перед Бундестагом. Деякі наполягають навіть на радикальних діях, як от президент Литви Далія Грібаускайте, яка певна, чинна ситуація на Донбасі вимагає не лише збереження, а й посилення чинних економічних обмежень. Україна розраховує на збільшення і прискорення надання макрофінансової допомоги від Європейського Союзу. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час зустрічі з президентом Європейської ради Дональдом Туском у Брюсселі. Водночас, на думку глави уряду, мови про пом'якшення санкцій проти Росії бути не може. Він також підкреслив, Україна виконує всі міжнародні домовленості. Я відкидаю будь-які дебати щодо послаблення санкцій. Ми можемо говорити про шляхи їх посилення, якщо Росія не захоче виконувати Мінські домовленості. Формула російської стабільності – це нестабільність у Євросоюзі. Спікер Верховної Ради Володимир Гройсман підписав постанову про звернення до ООН та Євросоюзу щодо введення миротворчої місії на Донбас, повідомляють на офіційному сайті парламенту. У середу Верховна Рада підтримала президентський проект цього документа, і якщо сторони погодяться, умови міжнародної операції мають визначити під час відповідних консультацій. Постанова набирає чинності вже від сьогодні. Британські інструктори почали тренувати українську армію. Минулого тижня відправку своїх людей анонсував прем'єр-міністр Сполученого Королівства Девід Кемерон. Військові з Туманного Альбіону ділитимуться досвідом ведення піхотного бою, а ще знаннями з медицини, логістики та розвідки. Це перший випадок від початку проведення АТО, коли західна країна розпочала тривалу військову підготовку в Україні. До Миколаєва вже прибули 35 британців. Найближчими тижнями їхня кількість збільшиться до 70. Окрім Лондона, військових експертів планує доправити до України Польща, а також США. ОБСЄ підтвердила відведення більшості важкого озброєння від зони проведення бойових дій на Донбасі. Втім, наразі спостерігачі не можуть зробити остаточного висновку, оскільки бойовики не пропускають їх в усі райони АТО. Про це повідомив заступник керівництва наглядової місії Олександр Хак. Водночас Збройні сили України надають спостерігачам повний доступ до місць дислокації свого озброєння. Бойовики ЛНР та ДНР лише попереджують представників ОБСЄ про небезпечні місця, приміром, заміновані дороги. Тоді як відповідно до Мінських домовленостей, вони повинні забезпечувати вільне пересування наших спостерігачів.
Укрнафта знову під контролем держави. В парламенті важко, але таки проголосували за урядовий законопроект про акціонерні товариства. За 275 депутатів. Документ передбачає введення кворуму для збору всіх акціонерних товариств у 50%, тоді як раніше він становив 60%. Це дозволить державі мати вирішальне слово у прийнятті рішення, зокрема компанії «Укрнафта», в якій 41% акцій належать олігарху Ігорю Коломойському. Законопроект активно лобіювали радикальна партія та «Батьківщина». Документ неодноразово вносили до порядку денного, втім до голосування справа не доходила. Сьогодні ж, аби таки домогтися свого, представники двох фракцій навіть добилися годинної перерви в засіданні і під кінець дня таки дотиснули решту колег.